За 5 тижнів повномасштабної війни в Україні народилося уже понад 16 тисяч немовлят. Жінки народжують під час обстрілів у бомбосховищах, у метро, удома, де не мають змоги дістатися до лікарні. Ті, у кого така можливість є, потрапляють у руки медиків, які від початку війни цілодобово, не покладаючи медзакладів, працюють і приймають пологи. Як працюють ті, хто першими побачив нове життя, знає Владислав Круглов. Ми з Ірпеня, нам, в принципі... Через пару годин народжувати. Да. Ми чекаємо ось-ось. Марина та Євген з нетерпінням чекають на первістка. Перші дні війни в рідному місті для молодого подружжя виявилися пеклом. З Ірпеня вибиралися під обстрілами. У столиці зупинилися у батьків. Коли прийшов час народжувати, Марина з чоловіком звернулася до найближчого пологового будинку у столиці. Нам гріх жалітися. Ну, трохи, звісно, тривожно, ну, але... Ви ж чуєте, як стріляє за вікном? Так, да, звичайно. Це трохи нервує, але, ну, я ж кажу, все в порівнянні. Тому що ті, хто в метро, в підвалах, без води, в антисанітарних умовах, ну, це, мабуть, це просто люди, які зараз важче. В Маріуполі, які зараз у Сумах, Чернігові, це... Вже понад місяць і державні, і приватні пологові у прифронтових містах по всій Україні приймають вагітних безкоштовно. Лікарі, аби убезпечити породіль під час тривог та комендантської години, зводять вагітних разом з чоловіками в облаштоване бомбосховище. Наш підвал – то є бомбосховище, в якому надійно і затишно нашим породілям і їх діткам. Постійно в укритті і лікарі. Більшість з них живе тут по декілька днів до перезмінки. Дехто лишився без даху над головою, тому тут постійно, з першого дня війни. Поруч з ними у боксах під пильним наглядом і передчасно народжені немовлята. Це місце є найбільш безпечним. Ви бачите, у нас тут є ковези, у нас є все обладнання для того, щоб створити цим дітям ту ж саму систему надання охорони здоров'я, надання якоїсь безпечності, яка є в мирний час. У підвалі лікарні також і родильний зал. Його облаштували у приміщенні, де раніше була лабораторія. Тут лікарі приймали всі пологи у перші дні війни. Тут є все необхідне для того, щоб провести повну реанімацію для новонародженого, все необхідне для термінової допомоги матері в пологах та швидкого розгортання операційного. За відсутності обстрілів народжувати у підземеллі чи у родильному залі лікарні обирають самі батьки дитини. Наші герої, провівши ніч в укритті, на ранок вже були готові до пологів. Марина народжувала важко. Пологи тривали більше 2 годин, тому жінка виснажена, але щаслива. Так само, як і батько маленької україночки. Що можна робити? Як можна робити? Загалом від початку війни в Україні народилося вже понад 16 тисяч малюків. І це не враховуючи кількості новонароджених з тимчасово окупованих територій та місць, де ведуться активні бойові дії. Владислав Круглов, Дмитро Кобзар, «Факти», ICTV, «Єдині новини».